Де ви були 8 років, коли ми мочили москалів в Ютубі? Оце така дивна херня у росіян. Блін, нас оце нас всі не хейтять. Тільки так. Це продюсери з ТНТ розказували, кажуть, що це всі знають у них, що Медведєв гей, і він зустрічався там з Кіркоров. Я просто в ахуї від того, наскільки вони однаково поводяться всі. Окей, розмовляй українською, ти з села. Ясно, сілю. Ну, лучше б ти їбало завалив. Що написано на пляжці, на якій сидить Нурлан Сабуров? Это місячне. Ну, поки ми з вами говоримо, росіяни їбажать по нас ракетами. Точно, точно хворі люди. І можуть бути хворі на все.